А в мене тепер торти не круглі, а квадратні. Що квадратні? А тому що квадратний торт більш досконалий. Дивись, вся рибка гарно проглядається, нарізається він зручно. А давай, щоб краще подивитися, розпакуємо. Так і знала. Давай розпакуємо і подивимося. Ой, який гарний. Що, переріжемо, мабуть? Ну давай, переріж його. Аж жалко мені різати. Ой, дивись, який красивий. Бач, з усіх сторон видно всю рибку. Це в нас тут тунець, масляна і форель, а зверху ще креветочки. Це яке копчення? Це холодного копчення все. Натуральне? Ну, звичайно ж, А скільки в натуральне. одному тортику Ну, вага? в одному приблизно кілограм, а коштує 1300 за кілограм. Ну добре.